Першу перемогу на чолі БК «Одеса» відсвяткував Олег Юшкін. Окрім цього, в поєдинку проти «Ферро» за НТУ катрани припинили 4-матчеву серію поразок. Почерповуючи енергію рідних трибун, одесити відразу ж дали зрозуміти бронзовим призерам, а нині головним конкурентам у боротьбі за 8-й рядок турнірної таблиці, хто у домі господар. Ростислав Кривич засипав кошик запоріжан з дальньої дистанції. А Вашингтон наочно продемонстрував, чому його поважали і побоювалися на вуличних майданчиках Вашингтона. Сам на сам Ендрю обігравав будь-якого суперника. До того ж, космічного прискорення атакам господарів надав навідсказ, який раз по раз виводив на вільні китки Кривича і Дегроута. Коли ж згори вгатив Швець, перевага чорноморських сягнула 24 балів. Тому остання чверть перетворилася на звичайну формальність, яку гості використали, щоб скоротити різницю до пристойної. Однак не зіпсували настрою мешканцям Південної Пальміри, які впевнено перетнули сотню. 6 триочкових влучань звели Ростислава Кривича на перше місце у переліку найрезультативніших гравців Одеси. Ще 22,17 пунктів додали Вашингтон і Балашов. А у Ферро лише Ефеджуку зіграв на рівні, тоді як Бьорнс провалив матч, поціливши лише тричі із 15 спроб. Нелегкий іспит у матчі з оновленим Дніпро-Азотом на відмінно склав Ферро за НТУ. У дебюті зустрічі запорізьці нічого не змогли вдіяти з новоприбулими Холландом і Фрейзером. Однак варто було Кирилові Большакову почаклувати над підопічними, як семиочкова різниця витекла крізь решето Дніпродзержинської оборони. Самовіддані і довершені за виконанням проходи Бьорнса і Кондрусевича лягли в основу ривка 31-15, який обумовив подальший розвиток подій. Господарі окупували ворожі території, а на власних запалювали зелене світло лише перед американським власником голландського прізвища. Однак зірка Холланда згасла від блиску розплавленого металу в очах Хантера, який полював однаково ефективно на обох половинах майданчика. І хоча через надлишок фолів Вінсент достроково вирушив відпочивати, несамовита енергія центрового Ферро зарядила всю команду на фінішний тріумфальний спурт. Із гравцями калібру Холланда і Фрейзера перед дніпродзержинцями прочиняються райдужні перспективи. У Ферро все збалансовано. П'ятеро здобули понад 10 очок, а найбільше – Мейс, Бьорнс і Ефеджуку. Зараз тренери і гравці Суперліги поділяться з вами своїми післяматчевими думками. Ми сьогодні грали з дуже хорошою командою Запорожжя. Команда зіграна, бігуча. У них взаєморозуміння вже дуже хороше, тому що вже в місті багато грають. Я сьогодні, звісно, доволен самою вдачею роботи. Защита до пори до времени була на хорошому рівні. Цей тиждень Суперліги проходить за явної переваги гостьових команд. 5 ігор з 8 закінчилися поразками господарів. Найгостиннішою була Говерла, яка примудрилася програти 2 матчі на рідному паркеті. Найрезультативніший матч, як завжди, відбувся за участю Ферро. Одеса переграла запорізьців їхньою ж зброєю. На вершині Суперліги – будівельник, на другому місці з незначним відставанням – Донецьк. Завдяки невдачам Говерли на третю позицію піднявся стабільний Кривбас-Баскет. На місцях з 4 по 9 розташувалася дуже щільна група у складі Говерли, Азовмаша, Дніпра, Одеси, Миколаєва і Ферро. Відчайдушні спроби наздогнати їх роблять Галичина і Київ. А останні 2 позиції посідають Хімік та Дніпро-Азот. Десятку найяскравіших епізодів тижня цього разу відкриває містер Блокшот Суперліги. Його 4 шедеври у грі за Зовмашем вашій увазі. На 9-му місці зразково-показова гра ветерана БК Київ Олега Салтовця, який перехоплює, мчить у відрив і злітає над кошиком суперника. Він втікає від бабусі, дідуся, а також всього захисту Азовмаша. Реактивний Саша Васильєвич на 8-му місці. Свою швидкість у купі з перехопленням, технічним розворотом і влучним китком на 7-й позиції демонструє Стівен Бурд. Командна робота феросплавників Мейса, Бьорнса і Хантера стала окрасою нашої десятки на 6-му місці. Чудовий алеюп від Павла Буренка і Віталія Коваленка приголомшив Дніпро і потрапив на 5-ту позицію.
адекватною відповіддю дніпропетровці не забарилися. Стівен Бурт і Аарон Петвей застрибнули на четверту сходинку. Тріо найкращих цього разу особливе – це переможні китки. У Миколаєві за рівного рахунку відповідальність узяв на себе захисник Кривбас-Баскета Боян Бакіч. Ту саму роль в Івано-Франківську виконав захисник Одеси Ендрю Вашингтон, який зробив вбивчий кидок за 0,3 секунди до сирени. А головною родзинкою нашої десятки став ось цей триочковий від Олександра Липового, який приніс мінімальну перемогу БК «Київ».